Найгарячіший період розповсюдження нашкірних паразитів – це, звісно, літо. І деякі власники вважають, що обробляти тварину в інші сезони немає необхідності. Адже живуть вони і можуть завдати шкоди вашому хвостатому другу в будь-який період року. Як цьому запобігти, ми попитали власників тварин. Як мені порадив заводчик, ми користуємося спреєм від пліг та кліщів, а від гельмінтів даю таблетки. Користуємось регулярно, згідно інструкції. На 3 місяці вистачає. Я капаю краплі, те, що мені дешевше. Обов'язково від гельмінтів, від кліщів, від блох, тому що це ж він зі мною живе. І собака страждає, якщо він хворий. Це одні з багатьох способів обробки хатніх улюбленців. Сьогодні ринок препаратів для тварин надає власникам великий вибір. Це спреї, краплі, нашийники, таблетки та краплі комплексні. Комплексні препарати захищають тварину як від нашкірних паразитів, так і від внутрішніх. Лікарка-ветеринар Дар'я Пономаренко радить підбирати засоби для обробки, попередньо проконсультувавшись з лікарем. Варто оброблювати залежно від того, який спосіб життя має тварина. Якщо вона регулярно відвідує вулицю, то обробка від бліг та кліщів щомісячно. Або є препарати, які діють 3 місяці або 6 місяців. І навіть є нашийники, які 8 місяців тримають захист. Якщо в обробці від нашкірних паразитів є альтернатива по сроку дії, то у випадку з гельмітами – ні. Препарати від них тварині необхідно давати щомісячно. Тому що кожна противоглисна така таблетка, вона діє по факту. Тобто тварина її з'їла, ця таблетка гельмінтів убила, на наступний день тварина знову щось підібрала, з'їла, і цикл розмноження тих гельмінтів починається заново. Сьогодні велику популярність набули комплексні препарати. Це таблетки для собак та краплі для котів. Їх перевага в тому, що замість 2 різних препаратів ви купуєте лише один, але з тією ж дією. Та подекуди власники хвостатих хвилюються через вплив таких сильних препаратів на організм тварини. Усі засоби, навіть краплі на холку, вони проходять через систему нашого організму і через ту ж печінку вони проходять. Якщо ми кажемо про таблетки, то це із всіх засобів максимально безпечний, дозволений для лактуючих тварин, дозволений для вагітних тварин, тобто у любу фазу життя. Це багато про що говорить, тому не потрібно боятися, варто боятися заражень. Також лікарка зазначає, за ефективність таких препаратів перейматись не варто. Найголовніше – дотримуватись графіку обробки тварини. Чим саме обробляти тварину – це вибір власника. Вибрати є з чого. Але варто пам'ятати, піклуючись про безпеку та здоров'я своєї тварини, ви захищаєте і себе.